Ваші діти креативні, творчі, мають образне мислення? Тоді це відео саме для вас. З 1 по 15 травня канал MedPlus оголошує новий конкурс для дітей. Щоб стати його учасником, потрібно зобразити символами або малюнками маленький текст. Я і тато пішли до магазину. Там було багато продуктів – м'ясо, фрукти, овочі, крупи. Я взяв пачку цукру, але тато сказав, що ми більше не будемо його купувати. Він пояснив, що цукр – це отрута і краще від нього відмовитися. Тепер наша сім'я не буде їсти або пити продукти, в яких є цукор. Будьте уважні, кожне слово тексту має бути відображене окремим символом або малюнком. Не зволікайте! Зобразіть закодований символами текст на одному аркуші, сфотографуйте творіння вашої дитини, надсилайте фотографії на імейл каналу MedPlus. Ставайте учасником конкурсу. Вигравайте цінний приз – прилад, в якому можна і читати, і малювати – новенький iPad. Чекаємо малюнки з 1 по 15 травня. Інформацію про конкурс шукайте в соцмережах каналу MedPlus. Будьте креативними та винахідливими разом з MedPlus.